Хтось знає, що це таке? Я не знаю. Для чого броне жилет? Для того, щоб мене не поранили, так? А він важкий? Потім поміряєш. Договорились? Сержант тероборони Володимир Грицина вперше проводить заняття для дітей, які відвідують станції юних техніків. Чоловік розповів їм про військових та спорядження, яке вони мають з собою. Також показав, як надавати домедичну допомогу під час поранення. Товариша поранили, так? Що я маю робити? Так. Добре? Так. Давай 5. Максиму Шевчуку 9 років. Каже, на станції юних техніків вивчає інформатику. Хлопець розповів, що дізнався під час сьогоднішнього заняття. Що армія – це вона захищає нашу країну, вона дуже схожа як поліцейський. Володимир Грицина каже, один із інструментів, які військові завжди мають з собою – ножиці. Вони потрібні, щоб у випадку поранення медики могли розрізати одяг та бронежилет. Чоловік спробував порізати ними монету. Порізав! 9-річна Ірина Жеребна каже, найбільше їй сподобалася снайперська гвинтівка. Мені дуже сподобалась інформація про всі ці речі військові. Також дітям показали, як військові можуть пересуватись під час бою. Якщо противник в мене ззаду, так, тоді вже я його закриваю. А якщо з боку? Будь ласка. Обцях, дивишся по боках, звичайно. А що ще зверху? На що ви повертаєтеся? Ми цілий час повертаємося. А якщо зверху? Будь ласка. А якщо зверху? Будь ласка. 12-річна Софія Цьох каже, раніше таких занять не відвідувала. Я багато дізналась іменно про армію, як це все проходить, що робити при пораненні. Найбільш цікаво мені було дізнатися про озброєння та захист воєнних. Після навчань діти змогли приміряти спорядження та пофотографуватися. Зустрічі з дітьми ми проводимо періодично, тому що ми вважаємо, що це ж таки має бути військово-патріотичне виховання, і це є один із предметів шкільної програми. Така зустріч на станції юних техніків у нас вперше. Я думаю, що це було позитивно як і для нас, так і для діток, тому що, як бачили, кожен може поспілкуватися, сказати свої якісь думки, так і спробувати поміряти амуніцію. Я думаю, що це важливо, що дітки просто про це запам'ятають через таку зустріч. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.